Двоє загиблих внаслідок ранкової ракетної атаки по Дніпру. Це дворічна дівчинка та її мама. Четверо людей постраждали, двоє з них важкі в реанімації. Ще одна людина у стані середньої тяжкості. Це 70-річна жінка. Її врятували з-під завалів понівеченого російською ракетою ангару. Стан хворої стабільний. Вона знаходиться на стаціонарному лікуванні. В неї контузія середнього ступеня, почуває себе добре, отримує лікування, оглянуто суміжними спеціалістами. Однозначно реабілітації потребуватиме і прогнозувати час, який проведе в лікарні, залежить буде від її стану.